Вітаю вас, це Вікторія Сотник і «5 канал Львів». Молодь у дії, молоді, активні і головне дієві. Сьогодні такі гості у нас у студії, чим займаються і як дійсно молоді і небайдужі люди можуть змінювати світ навколо себе для нас і для себе також. Отже, представлю гостей, це Андрій Мочурат, ментор молодіжного об'єднання «Граніт», вітаю. Та Ірина Мерцало, активістка молодіжного об'єднання «Граніт», вітаю. Ну, для тих, хто не знайомий з вами, так, хто не цікавиться, можливо, громадськими організаціями, громадськими рухами, але є львів'янином і гуляє містом, він знає, що це, власне, ці люди створили львівський метрополітен. Це один із ваших проєктів. Ми створили графіті, ми створили мурал, а не сам львівський політен. Так, ну, для тих, хто не був у Львові, ну, це така загадка. І заманити туристів можна тим, що у нас є львівський метрополітен, і можна його знайти. Це ваш проєкт. Один з ваших проєктів. Розкажіть, давайте детальніше, тому що у вас проєктів майже 20, так? І про все ми не встигнемо розказати, але це один з таких найцікавіших, тому що можна побачити вас в дії навіть тим людям, які не знають, що є таке громадське об'єднання, як «Граніт». Я думаю, що про арт-проєкт розкаже Ірина. Давайте, Ірина, розказуйте, що це за проєкт, хто придумав, скільки років він діє і скільки вдалося вже розписати стін чи вулиць. Ну, власне, його ідея почалася з того, що раніше ми писали вірші на стінах, але зараз вирішили перейти до більш креативного. І, відповідно, з'явилася ідея метрополітену. Цим займалися наші художники, які до цього підключали волонтерів, художників з інших об'єднань. І, відповідно, у Львові на площі Митній з'явилася перша станція львівського метрополітену. Зараз я знаю, це хід, перехід підземний просто напостало, воно дуже так гарно зіграло. Так. Там був, до речі, жарт такий, що власне після того, як ми намалювали вхід в метрополітен, міська рада проголосувала, чи там вирішила, що все-таки треба робити у Львові метро. І був потужний жарт, типу, що наступним малюємо? Тобто, що ще треба, щоб прийняли? До речі, з якими труднощами ви стикалися? Чи всі сприймали, чи комунальники сприймали позитивно? Як ви взагалі домовлялись, попереджали про те, що ви будете розмальовувати? Бачите, цей проект, який починався ще з таких речей, як, скажімо, на Герої Небесної Сотні, чи Герої Майдану, як правильно називається, там є портрет Богдана Сольчаника намальований і вірш. Він починався з більш таких актуальних тем, тобто вірші, тексти, які були на фронті хлопцями написані. І спочатку, що ну, це реально була війна, тобто портрет Сольчаника Богдана, він був застрелений на Майдані, і вірш двічі, два роки поспіль перед Великоднем замальовували нібито випадково. Комунальники? Так, комунальники. Це був, зокрема, ЛКП «Електротранс». І чи це було через недбальство, чи інші питання, ну, в нас, для нас це стояло гостро. Тому що зверху дах не пофарбований, а вони лізуть до арт-об'єкту, який в пам'яті людини, і, відповідно, вулиця має тематичну назву. До речі, на Ференса Ліста ваші були вірші? Ліни Костенко? Саме Ліни Костенко – ні. Це вже з нас почали переймати інші організації. І ми якраз тим пишаємося, що дуже багато інших громадських організацій поширили цей проект в межах всієї України. Так, замалювали. Просто це вірш, тому я і питаю. Ну, це вже таке питання. Тобто, якісь вірші будуть замальовувати навіть тому, що стінку ремонтують. Але от чим ми пишаємося? Ліну Костенко. Чим ми пишаємося, що ми ментори у деяких організацій, які там і в Дніпрі малювали, і багато де. І навіть ідея з муралами, вона пішла, була тобто, навіть не з муралами. Ідея з тематичними і глибокосенсовими, соціальними такими власне зображеннями. З нас брали потім приклад в багатьох інших областях, і не тільки в областях, а в районах. На даному етапі проєкт перейшов те, що наша команда, ті, які є художники, їм це цікаво, вони досить таки глибокосемантично розмальовують школи і садочки. Тобто ми перейшли з того, щоб просто врятувати якусь стінку, щоб там не писали каракулі, до того, щоб дитина в освітньому навчальному закладі бачила якісь осмислені речі. От зараз малюється школа в Рясному. Перед тим, власне, в Пустомитівському районі малювалося. Тобто це тільки за останні 2 роки. Ну, художники порядка 15 шкіл і садочків розмалювали, але ми це вже робимо на комерційній основі, бо громадська організація не може потягнути оформлення садочку, тобто це нереально. Тому є там бізнес залучений, державні органи влади і таким трикутником наша громадська організація. Ну, до речі, ви, власне, і працюєте так, що ви об'єднуєте бізнес і громадські організації. Які ще такі проекти у вас є завдяки об'єднанню?
цих двох потужних сил можна втілювати речі якісь. Ну, був у нас проект з телепринтерами, Ірина детальніше розкаже. Просто я працюю ще в IT-школі у Львові, Львів IT School, і от вони виступили як бізнес, який не дав майданчик, і в тому числі деяких менторів наш людський ресурс як громадського об'єднання виступив як громадська організація. Ну, відповідно, спрацювало управління освіти, і таким чином в школу Львова з'явилися 3D-принтери. Але думаю, Ірина, про це Ірина розкаже. 3D-принтери, це ж можна робити все, що завгодно, реалізувати будь-які фантазії, ідеї. Ми зараз бачимо, до чого техніка дійшла. І протези навіть на 3D-принтерах друкують вже навіть. Ну, от, власне, якраз тому ми і продовжуємо цей проект, який почався минулого року спільно з Львів IT School і управлінням департаментом освіти міської ради. Бо вони закупили принтера, і в школах можна було на уроках, наприклад, біології, математики, інформатики, поєднувати декілька дисциплін. От якщо діти на математиці прорахують, що вони мають надрукувати, на інформатиці змоделюють, а вже, наприклад, на біології роздрукують, вони зразу будуть бачити результат своєї роботи. І, власне, це ми не просто так придумали, це пішло від Європи, де вони також об'єднують кілька дисциплін між уроками, і діти працюють на результат, який вони можуть побачити. Як це працює у Львові? Чи всі школи підхопили ідею і активно почали її втілювати в життя? Ну, спочатку, коли принтери закупили і сказали викладачам, щоб вони вже пробували з ними працювати, так воно було. Але як тільки це перестали перевіряти, контролювати, ментори перестали ходити по школах, тому що проект тоді, та частина закінчилась, принтери стоять в школах і зараз друкують виключно гімназії, ліцеї, які є ініціативними. І от їхні вчителі чомусь хочуть це робити, а інші вчителі, вони кажуть, ну, для, навіщо це для всіх дітей, а насправді ж для всіх дітей воно не потрібно. Воно потрібно лише для тих, хто хоче цим займатися в подальшому цілеспрямовано. Ну, деякі діти не знають, чи вони хотіли б цим займатися, тому що вони, відповідно, ніколи не пробували і не знають можливості 3D-принтера. В цьому якраз і є проблема, тобто я не боюсь цього казати, тому що я не звинувачую когось чому, а я говорю, що це є білі проблема. Більшість вчителів в Україні є профнепридатними. Я говорю не тільки про Львів зараз, бо у Львові, ще в Харкові, в Києві у нас дуже класна ситуація. Якщо ми беремо якісь маленькі міста чи села, тобто, чому я так говорю? Буквально два тижні тому у нас закінчився всеукраїнський проект, де ми збирали вчителів і пробували з ними розробити якісь додаткові механіки. І коли вчителі, презентуючи проект, це абсолютно зафіксовано є, розказують, що їм гра потрібна, щоб вони прийшли на урок, діти були зайняті, а вони нічого не робили, то, вибачте, така людина не може бути освітянином. Принципово, категорично може бути освітянином. Проблема є глибока. Слава Богу, у Львові ситуація трішечки краща. Ми таке у Львові річ можемо почути, бо це були вчителі з Центральної Східної України. То ми, власне, пробуємо в межах різних мікропроєктів якимось чином робити все-таки тяглість і їх в якості менторів-фасилітаторів збирати. Яка у вас є проблема? Зараз, наприклад, проблема, що принтери є, а немає 3D-нитки. Тобто нитки для 3D-принтера пластикові – це витратний матеріал. Або не було передбачено, власне, людини, яка налаштовує їх. І тому, власне, Львів IT School видавало своїх спеціалістів, які допомагали з налаштуванням. Ми там спільно робили відеоролик, і зараз ще один відеоролик навчальний. Тобто ми пробуємо пофіксити проблеми. Але це має бути на інституційному рівні, а не на рівні проєкту громадської організації. Наскільки ви співпрацюєте з управлінням освіти взагалі? Ну, ми намагаємося та з ними тримати контакти. От буквально от зараз буде тривати, на цього дня буде тривати один з проєктів, де ми якраз будемо збирати знову вчителів, які працюють з 3D-принтерами, і ми хочемо з них зібрати карту проблем і дорожню карту їх вирішення. Які у вас є проблеми? У вас не цікаво, ви це не розумієте, ви не знаєте, де взяти модельки, 3D-моделювання не викладається на інформатиці. Тобто ми хочемо зрозуміти, чому, тому що тут треба постійний контакт, і освітяні багато. Я хочу зрозуміти, чому це вам цікаво, а не управління освіти. Я думаю, що управління освіти це теж цікаво, просто розуміти, громадська організація інколи, досить часто, якісь такі певні інновації, які будуть голочними прецедентом, може втілити легше, ніж державна структура. Це є проблема загалом функціонування державних структур. Давайте хочу встигнути все показати, розказати. Ми маємо рояль в кущах, так? І це теж стосується освіти і освітніх трішечки різних проєктів. Трішечки більше це навіть, пробачте, що пробувають, це не настільки навіть зараз освіта вже, як Міністерство молоді і спорту.
бо це є міждисциплінарні і, зокрема, міжміністерські проекти. Це, наприклад, такий проект, як Джура. Думаю, це національне патріотичне виховання, але в межах національного патріотичного виховання, на нашу думку, мають бути і ігри, і настільні, і комп'ютерні, і робототехніка, і інші речі. Я наводив приклад, як зробити урок з тактики в найменшій сільській школі так, щоб двоєшники стояли в черзі в коридорі. Так. Посадіть їх за Counter-Strike. За комп'ютерну забавку, за комп'ютерну забавку, яка вчить тактиці, бо це групова робота. І звідки вони взялись такі ігри? Це було тренування американських військових. Коштує нуль. Школа є в кожній, комп'ютер є в кожній школі, діти і так це грають. Двоєшники навіть собі уявити не можуть, що, а що так можна було? Але чому цього ніхто не робить? Не треба нічого робити. Важко на уроці, зробіть в якості гуртка. Зробіть турнір між школами тих дітей, які будуть краще це грати, подаруйте їм гру в пейнтбол. Все. Ну, це питання вирішене. Тут мова йде про те, щоб бути сучаснішим, так? Щоб хотіти це зробити. Так, хотіти і знайти тому... підхід до дітей. Але літак. І показую зараз наступну річ. А що ж можна друкувати на 3D-принтері? Увага, момент. Так. У мене в руках коптер Phantom 2, яким мій побратим Тарас Елейко реально розвідував і працював був, бо я працював з крилами, а вони працювали ще з коптером також, працював в зоні АТО. Так от, крім моторів, крім якихось певних речей, які впливають, скажімо, на опір повітря і так далі, більшість ось цього фантому можна надрукувати на 3D-принтері. Будь ласка, корпус пульта. Тобто, якщо захотіти, можна робити абсолютно різні речі. Фігурки до настільних ігор. Моделювання того ж самого воїна, чи моделювання, як ми вже говорили, пазликів. В одній зі шкіл на 3D-принтерах робили форму під печиво. Тобто фантазія величезна може бути. Ну і спінери, звичайно, що друкували. Так от, власне, на фронті ми займалися, я особисто займався групою аеророзвідки, і ми займалися такою річчю, як літати. Кажу, як військовий, зараз я вже, як то кажуть, не служу, але якби під Луганськом, батальйон «Айдар», в якому я був, мало би більше розвідки, в вигляді очей, в вигляді коректування артилерії, то, можливо, би не відступили від Луганська, а, відповідно, можливо, і не було б Іловайська. Момент полягає в тому, що не готові було, дійсно, ми були сліпенькі тоді. І якщо ми говоримо про те, щоб проект починався з чого, вчили окремо хатовців літати, це проект був у Львові завдяки Назару Тумашуку, я до того був побічно дотичний, але воно десь не спрацювало вводити це в вищі навчальні заклади, на цьому піаряться, на темі авіоніки, будемо так говорити, і аеророзвідки. А річ полягає в тому, що якщо за декілька років зробити робототехніку, коптери настільки популярними, щоб величезна критична кількість дітей могла керувати банально ось таким пультом, то потім не буде проблеми ні в коректуванні артилерії, якщо буде потреба. Ну, дивіться, але... тут я все розумію. Тут діти просто, їх очі горять, напевно, тільки від того, як вони це побачили і почули, що це можна самостійно надрукувати. Але є якийсь момент, який, ми розуміємо, заважає це все втілити. Що так звучить от, нескладно. Що заважає втілити? Люди на місцях. Тобто мова йде про те, що якщо відсунути навіть військову тематику, зараз є брак операторів безпілотників для агробізнесу, для геокадастру, для прив'язування карт, для роботи з посівами і так далі. В Києві дефіцит на таких операторів, і їх вчать. І більше того, тут не потрібно мати навіть вищу освіту, щоб мати високооплачувану роботу. За те, що в 9-10 класі буде гурток в межах там змагання по джурі, для прикладу, при школі, і діти просто будуть займатися чимось цікавішим, робототехнікою. Чи є вже школи, де це втілюють? У Львові так. Ми вже стартуємо, буде школа «Будукан». Далі Сергій Харахов пробує це вводити, бо він вчитель в гімназії. І ми збирали вчителів і кажемо, давайте втілюйте. Але, на жаль, оцих ініціативних, цих змінотворців є мало. І тому ми, звичайно, що шукаємо. Ми, до речі, шукаємо амбасадорів цього проєкту, тобто в будь-якій батьки, школі України. Речі, батьки до вас звертаються, вони знають? Ще ні, цей проєкт тільки стартанув. Але банально, вчора я був в Винниках в інтернаті. І 30 дітей було, причому 6-7 клас. Я їх банально запитав, хто має вдома щось маленьке, типу іграшки коптера. Підняло руку 11 чоловік. Тобто освіта і школа існують в паралельній реальності. Діти з радіоіграшками існують в паралельній реальності. Про що я говорю? Я говорю, що в Дніпрі і в Запоріжжі відбуваються з 16-го року міжнародні змагання з коптер-рейсингу, а школа про це не в курсі. Тобто цей винос мозку, його потрібно змінювати. Як змінювати? Якщо знайдеться якийсь амбасадор, якась активна людина, яка захоче вести такі гуртки, захоче змінювати в школі, це реально. Якщо не знайдеться, ніяке зовнішнє вливання чогось, вони не допоможуть. Ну от уроки праці ж є в школі, уроки правильно? Уроки праці, так, вірно, абсолютно. Де можна замість табуретки вирізувати з пінопласту ось такий корпус. Але навіть якщо купити такий от літачок, ми рахували два літачки, два пульти і декілька симуляційних пультів до комп'ютера, тягаратом 10 000 гривень. Типу серйозно, так?
Тобто, ну, це не те, що для школи, це для людини однієї, підйомна, яка хоче займатися таким хобі. І є дуже багато авіамоделістів, які займаються цим просто як хобі. Поєднати це з гуртками, зі змаганнями. В Радянському Союзі гурток авіамоделювання був при кожній школі, так само, як і там, курси водійської майстерності, бо це було сприяння обороні і так далі. Це може бути професією, цікавою професією, робототехнікою. В кожному ж районі є такі гуртки міські? Ні. У не Львові в кожному. Один. І це глибокий совок, це центр творчості та юнацтва на Погулянці. Їхні інструктори є в нашій команді, бо хочуть це робити сучасніше. Тобто от ми, власне, запускаємо ще один. Тобто ми готові навчити вчителів, для прикладу, безкоштовно, безоплатно. А вчителі? Намалювати їм дорожню карту. А вчителі але далеко що? Не кожен з вчителів готовий цим займатися. Чому? От ця проблема, це називається профнепридатність. Я вважаю це таким чином. Немає ентузіазму. Або, можливо, недостатня ініціативність, щоб своїм прикладом щось змінити в школі на рівні документації. Давайте з позитивів. Ви займаєтеся взагалі, так, у вас взагалі патріотичний напрямок. Не обов'язково. Освіти, скоріше. Освітньо-патріотичний. Ну, є такий один з напрямків вашої організації. Як ви його розвиваєте, як втілюєте? Я знаю, у вас є ігри настільні. Так, ми розробили цілу серію настільних ігор, але історична настільна гра – це критичне мислення. Ми би не казали, що це є якийсь... Те, чого бракує українцям. Так, військовий симулятор, хоча, в принципі, можна тактику впроваджувати. В кожній школі у Львові от має бути з дня на день передана настільна гра «Галичина», яку ми ще минулого року розробили і видали. Оди в бібліотеках. Ми зараз розробляємо ще одну простішу забавку, бо там на двоє гравців ми зараз на 5-6 розробляємо. Ми зараз маємо в планах гру «Симулятор менеджера культурних індустрій». Та, чим займається більшість громадських організацій, вони вміють зробити це в форматі гри, шукаємо інвесторів. Але найважливіше, ми шукаємо зараз людський ресурс, який могли бути амбасадорами і мозком для того, щоб ці процеси краще запускати, краще пропрацьовувати механіки. То тепер все нам цікаво долучення нових людей і не тільки у Львові. Бо ми у Львові представлені, можна бути нашим амбасадором в будь-якій області. Тобто, хто реально цікавиться чимось, що ми робимо, заходити в Фейсбуці на сторінку громадське об'єднання «Граніт». Тобто вона там має логотипчик, Іран на футболісті, зелений логотипчик, де вгадується тризуб між багатьма іншими іконками. І можна писати, можна туди зголошувати, сказати. Скільки зараз членів вашої організації? Оце, до речі, питання. У нас зараз має бути сесія стратегічного планування. Людей, яких ми продзвонюємо, запрошуємо на цю сесію, це понад 200 осіб. А активних 10 зараз, тому що це є люди різного віку, різного спрямування. І, направду, не може команда бути більше 10 людей. Не тільки молодь, я так розумію. Абсолютно вірно. 200. Тобто, в 17-му році в нас було тільки волонтерів 120 чоловік, які активно приходили. І ми не відчули від цього продуктивності. Тобто, ми не є масовою організацією, ми є проєктною організацією. Ми є, скоріше, командою тренерів, змінотворців, інноваторів, яка працює з волонтерами. Тобто волонтерам до нас може долучитись дуже легко. А от розкажіть, ви маєте багато ідей і напрацювань. Угу. Розкажіть про те, що вдалося втілити і що ви будете втілювати вже от наступного року. В кожному проєкті є речі, які вдалося втілити, є речі, які десь є невдача. Тобто 3D-принтери в школах є, але вони не наповно використовуються. От в 2020 році, ну, до речі, ми будемо робити десь в березні якраз молодіжний форум, де будемо пробувати робити, до речі, зі всієї України можна буде приїхати, пробувати робити такі от платформи для того, щоб шукати амбасадорів, шукати додатково партнерів організацій. Ну і зрештою, це цікаво, мотиваційні речі. Але окрім мотиваційних, ми, для прикладу, ні разу не бачили, щоб була тема психології, чому не треба підлітку боятися психолога. Чому батько там, чи мати з підлітком повинні йти до психолога, бо це нормально, бо криза – це нормально. Тобто такі теми будемо піднімати. Хоча, звичайно, що будуть там і теми стартапу, бізнесу і загалом певних мотивацій. Тобто це ми таким чином будемо набирати додаткову кількість амбасадорів, будувати мережу. Ірина, де ви берете теми? Де ви берете теми для ідей? Ідеї, як народжуються у вашій організації? Ну, власне, жодна, наприклад, з наших ідей, вона не народжується спонтанно. Це є робота, яка робилася впродовж багатьох попередніх років. Просто вони формуються в щось сучасне, щось, що є поєднанням кількох наших проєктів, і також залежно від співпраці проєкти набирають нових спрямувань. Але, в принципі, всі проєкти спрямовані на патріотичне виховання, просто в різних його проявах. Ну, зараз модно говорити «знайди болі», «знайди болі». Де ви ці болі шукаєте? Тому що... Ну, тут важко відповісти так однозначно. Просто ще одна така теза, для прикладу, всі молодіжні громадські організації, хоча ми вже далеко не молодіжні, ми просто називаємося так. Так, я от теж... Ми по проєктах переплюємо, тут жартуємо навіть деякі локальні депутатські групи, тому що ми робимо. Ще один наш проєкт – це ми робимо соціальний спортзал для дітей. Для атовців і для поранених.
в центрі міста, єдиний, який буде в центрі міста, який буде безкоштовний. Зараз воюємо з тим, щоб нам все-таки дали пільгову оренду, бо там, ну, він просто вбитий повністю, його треба робити ледь не капітальний ремонт. Ми вже знайшли декілька тренажерів, от зараз шукаємо бажаючих волонтерів зробити толоку на ньому. Тобто проєктів багато, а біль є в тому, що, ну, не може громадська організація дублювати чи робити роботу замість державних інституцій, чи вирішувати велике коло проблем. А проблем дуже багато. Дякую вам. На жаль, часу у нас не вистачає, аби осягнути всі ваші проекти. Тому я запрошую всіх приєднуватися, заходити на вашу сторінку, ви є у соціальних мережах, є ваш сайт. Приєднуйтесь, маєте цікаві ідеї, шукаєте однодумців, звертайтеся в немолодіжну громадську організацію «Граніт». Дякую вам. Це був Андрій Мочурат, ментор молодіжного об'єднання «Граніт», та Ірина Мерцало, активістка молодіжного об'єднання «Граніт». Дякую вам за увагу. Це була Вікторія Сотник, 5-й канал «Львів». Зустрінемось.